Терористи-афористи, шукай яку дочку людського життя, і вже в пісні приходить в чарівні на мисі висока Ксеня. І я на паті, гей, до Карпати, гей, а там куліди, це в складі, опа-опа, гей, дорогу вато, та вато дати, і я тримаю до котельку копей. Я на паті, гей, їду Карпати, гей, а там кубіти, це в скарці, опа-опа, гей. Дорогу бато, та варто плати, і я пірнаю, що до цей пунковий. Нам нема за що поїхати у Рим, і мідним тазиком накрився на Крим. Лунає з вечора до рання гуцулка Сеня. І я на паті, гей, їду Карпати, гей, а там купити це в скарці, опа-опа, гей. Дорогу бато, та варто дати, і я пірнаю, що котей пунковий. А я на паті, гей, їду Карпати, гей, а там купити це в скарці, опа-опа, гей. За рік, а тут свято кожен день і круглий рік. І так заходить в мене пісня отця гуцулка Сеня. І я на паті, гей.